Привіт, я Ант. Що я думаю про те, що сьогодні відбулося? Поналазили різні на сцену і почали тягнути на себе ковдру. Тягли, витягли. Що ми маємо тепер? Маємо купу політиків, які хочуть зайняти громадський сектор. Навіщо нам це треба? Задумайтесь. Нам треба це кодло, вибачте за слово, бо крім кодло, іншого назвати я не можу. Це, які приходять і кажуть, ми громадськість. 30% громадськості, 70% політиків, поточних теперішніх політиків, з Б'юта, Удару, та Свободи та інших. Нам треба це. Нам, громадськості, треба, нам це не треба. Хай політики приходять до нас, сідають за стіл переговорів і вирішують разом з нами, разом з, можливо, владою, разом з іншими громадськими організаціями та міжнародними спостерігачами ті питання, які треба вирішити, а не просто піаритися зі сцени з криками, особливо за 3 тижні вже набридли ми всім, бідних студентів побили, ці криваві беркути, і це просто політичний піар. Такий самий, як зараз відбувається з Майдану, який був сьогодні. Просто, люди, задумайтесь над тим, що ви бачите зі сцени, і зробіть висновки. Дякую. З вами був Ант. Що за Ант? А чому ти не знаєш, як ви кажете?